В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Чотири райони області мають ризик не виконати план наповнення цьогорічного бюджету. Їх очільники на черговій колегії облдержадміністрації доповідали про причини недоотримання коштів. Що ж заважає районам виконувати бюджетний план, чула Ірина Михалевич. Обсяг промислового виробництва на Рівненщині за півроку знизився більш ніж на 2%. Проте це удвічі менше, ніж загалом по країні, констатують місцеві чиновники. Традиційно підтримують економіку області сільгоспвиробники, яким вдалося збільшити обсяги. Область дає зростання по всім категоріям в розмірі 3,7 при загальному спаді. Паді по Україні близько 4%, 3,9 зростання в основному за рахунок виробництва м'яса та молока, яєць, несуттєве зростання поголов'я птиці. На колегії облдержадміністрації найбільше уваги приділили аналізу виконання місцевих бюджетів. Попри те, що показник по області позитивний і навіть перевищує 100%, чотири райони, а саме Володимирецький, Млинівський, Здолбунівський та Радивилівський, економічний план не виконують. Тамтешнє керівництво пояснює, що часто вони недоотримують гроші від користувачів земельних ділянок. Було наперед проплачена оренда за землю. І це немалий відсоток, і сільські голови, звичайно, вони на сьогоднішній день як зв'язані по рука, але вийти із цієї ситуації не так легко, тому що підприємці, які орендують в них землю, це сталі підприємці, тобто їх не поміняєш, в них укладені угоди. Важливим для наповнення бюджету є податок на доходи фізичних осіб. Тому керівництво області закликало голів проблемних районів вивести ринок праці із тіні. Останні нарікають, зробити це не так вже й просто, адже люди нині добре вміють використовувати шпарини у законодавстві. Вони законними шляхами переводять людей в приватні підприємці своїх. Тобто вони зменшують надходження до бюджету. Як їх за це притягнути, як їх покарати, не знаємо. Тим часом в облдержадміністрації вже видали розпорядження про створення робочих груп при районних адміністраціях, які шукатимуть способи підвищення ефективності використання земельних та трудових ресурсів. Ірина Михайлович, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». У Рівному може вийти з практики готівковий розрахунок у громадському транспорті. Це станеться у випадку, якщо міська влада підпише інвестиційну угоду. Пропонує 14-мільйонний проєкт фірма з Південної Кореї. Очікується, що єдиний квиток має спростити пасажирам розрахунок у транспорті, а також не пропустити жодної копійки повз міську казну. Більше про це Іван Марчук. Уявіть собі, що в громадському транспорті у Рівному ви не шукаєте гривні та копійки, щоб розрахуватися за проїзд, а усе робите, будь-то тролейбус, маршрутка чи автобус, з допомогою всього лиш однієї картки. Виявляється, навіть для Рівного це не така вже й фантастика. Тим більше, що є південно-корейська фірма, яка готова вкласти свої інвестиції у такий проект. У столиці Південної Кореї, Сеулі, така система працює вже майже 20 років. Єдиним квитком користуються в багатьох країнах Європи, а з квітня таке почали впроваджувати у білоруському Мінську. Наразі східний інвестор веде перемови із великими українськими містами – Києвом та Львовом. Однак, говорять представники фірми, вони змогли вмовити інвесторів направити пропозиції ще й до Рівного. Для міста, кажуть, технічних навантажень у проєкті не буде ніяких. Фірма на громадський транспорт сама встановлює зчитувальні пристрої і забезпечує обласний центр пунктами з продажу та поповнення спеціальної проїзної картки. Інвестор інвестує кошти, ставить своє обладнання і потім відшкодовує протягом 15 років відшкодовує свої затрати. Загальний обсяг інвестицій на встановлення системи єдиний квиток – це 6,1 мільйона доларів, з яких 4 мільйона 100 – це власне вартість системи за кордоном, мільйон доларів приблизно це йде передбачено на розмитнення, на податки, які при завозі будуть заводитися. І мільйон доларів йде на утримання фірми, на монтаж. Інвестиційний проєкт, кажуть представники фірми, уже на розгляді в міської влади. І остання взяла паузу, щоб вивчити всі за і проти. Однак, розповідають прихильники єдиного квитка, від такої новації виграє насамперед місто і пасажири. Воно передбачає повний, по суті, контроль над всіма потоками грошовими, які йдуть в цій транспортній сфері, і відповідно спрямування цих потоків на оновлення автобусного і тролейбусного парку, на збільшення комфорту для пасажирів. Здавалось би, найбільша проблема – це коли немає грошей. Ні,
Гроші в світі, якщо не в нас, в Україні, то в світі є. Питання в іншому – це політична воля, щоб впровадити і підписати цю угоду. Ще однією великою перевагою від інвестиційної угоди, кажуть представники, є додаткові зобов'язання від південнокорейської фірми. Окрім того, що в разі неукупності проєкту збитків місто не сплачуватиме, так ще й майже всі старі тролейбуси вони готові замінити на нові. Після вводу даної системи фірма готова залучити інвесторів для закупівлі нових тролейбусів. І мова йде про інвестування 8 мільйонів доларів приблизно, да, це близько 50 нових тролейбусів. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День». На Рівненській АЕС успішно випробували систему «Сократ» для дистанційного огляду корпусу реактора. Як повідомляє урядовий портал, це сучасна розробка українського виробництва для зовнішньої перевірки стану металевих конструкцій. РАЕС стала першою атомною станцією, де його застосували. На атомці використовують різні методи неруйнівного контролю металу. Останньою впровадженою інновацією стало використання для зовнішнього огляду корпусу реактора, саме дистанційного маніпулятора «Сократ». Фахівці контролюючих служб РАЕС відзначили мобільність нової системи високу ступінь невідмовності забезпечення повної дистанційності. «250 глюкометрів роздали хворим на цукровий діабет рівнянам. Таку акцію вперше у Рівному провела благодійна організація «Шлях до майбутнього». Скористатись цим правом діабетики могли за рекомендаціями дільничних лікарів. Медики переконані, самостійний контроль за рівнем цукру дозволить хворим уникнути ускладнень і надовго залишатись активними і працездатними. Як проходила акція, бачила Галина Баранчук. Обідня перерва. Рівненська поліклініка номер 2. У фоє зібрались ті, хто відчуває проблеми зі здоров'ям. Цукор. Мені сказали, що буде акція. У чоловіка цукровий діабет, він лежачий. Я за нього прийшла, щоб отримати глюкометр. Упродовж перших півгодини обстеження проходить 30 людей. Сьогодні практично у всіх був підвищений. Були були в межах норми десь. Від 4 до 6 були також 15 і 16. Лікарі підтверджують, цукровий діабет в останні роки набирає обертів. Ця хвороба наздоганяє онкозахворювання та серцеві недуги. Ми щорічно виявляємо більше 300 нових хворих на цукровий діабет. Маємо по місту майже 9 тисяч хворих. При цьому лікарі зазначають, що діабет страшний насамперед ускладненнями. Порушення системи кровообігу, артеріальна гіпертензія у хворих з цукровим діабетом, також порушення ліпідного обміну. Запобігти всьому цьому може самоконтроль за рівнем цукру в крові. Визначити його можна за допомогою глюкометра. 250 таких пристроїв до Рівного привезли представники благодійної організації «Шлях до майбутнього». До нас вони завітали вперше. Саме більша проблема зараз – це діабет. Ми звернулися, ми кинули клич, відгукнулися до нас австрійці, які виготовляють глюкометри. Для аналізу потрібна всього лише маленька капля крові, 0,6 мікролітра. Результат видає через 6 секунд, чіткі, цифри великі та екран з підсвіткою. Прилад запам'ятовує 500 результатів. Видавали безплатні глюкометри за списками лікарів. Першою отримає ось ця рівнянка. Каже, для неї цей прилад нескладний. Я вмію користуватися, але сама лаборант. До глюкометра входить ще й комплект витратних матеріалів. Щоправда, надалі хворим доведеться купувати їх самостійно. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». На 20% менше платитимуть за вивезення сміття мешканці будинків з автономним опаленням. Таке рішення Міністерство регіонального розвитку України прийняло після звернення підприємства «Семком Рівне». 6 років тому своєю постановою Кабмін розподілив громадян на декілька категорій. Мовляв, залежно від благоустрою, вони утворюють різну кількість відходів і тому мають оплачувати послуги сміттярів за різними тарифами. Зрештою, рівняни попросили юристів з'ясувати, чому наявність газового котла впливає на вартість вивезення сміття. І після чисельних звернень профільне відомство прирівняло жителів краю з власними котлами до користувачів централізованим опаленням. Це раніше було 6 гривень 66 копійок, а з 16 липня всім таким споживачам буде проведено перерахунок на 5 гривень 36 копійок. Загальна кількість споживачів більше 2000 абонентів, тому суми достатньо для людей будуть суми достатньо такі відчутні.
Свято африканської савани влаштували у Рівненському зоопарку. В рамках цього свята працівники звіринця влаштували показову годівлю тварин, які походять із африканського континенту. Такими, зокрема, у зоопарку є павіани, леви, зебри, сурікати, сервали. Наукові співробітники кажуть, що подібними акціями вони відкривають відвідувачам справжню сутність дикої природи. Час від часу ми влаштовуємо показові годівлі в зоопарку, тобто це невеличкі тематичні розповіді про тварин, про їхнє життя, чим вони харчуються, тобто ми заганяємо деяких тварин по кліткам, потім готуємо різноманітні вироби, наприклад, ми те, що вони їдять, ми ховаємо в коробки і потім виставляємо їм, ну досить цікаво подивитися, як вони на це реагують. Волейболістки Рівненської регіони вийшли з відпустки і розпочали підготовку до нового сезону. Щоправда, коли саме він розпочнеться, в якому форматі відбуватиметься змагання і чи гратиме регіона знову серед еліти українського волейболу, наразі невідомо. Втім, рівненські дівчата через таку невизначеність не засмучуються і активно тренуються. Поки у тренажерному залі та на стадіоні. На одному із тренувань побував Роман Свирида. Участь у перших перед новим сезоном тренувальних зборах бере 14 дівчат. Тренуються волейболістки двічі на день у тренажерному залі МЕГУ та на стадіоні «Авангард». Усі перебувають у хорошому настрої та сповнені амбіцій. Ми отлично себе чувствуємо, тому що наш тренер якби ізначально нас не особо грузить, тобто він нас потихоньку вводить в процес, і це дуже добре. Я нормально відновлююсь в плані волейболу, тобто навіть відпочинок, який був там 1,5-2 місяці, зараз я вже нічого не чувствую. Тобто кріпатура була, вона вже пройшла. І ми всі дуже хочемо грати. Займаються у тренажерному залі усі ті, хто захищав честь клубу у минулому сезоні, здебільшого молодь. Не обійшлося під час літнього міжсезоння і без кадрових втрат. Молоді є, звісно, ті, які прийшли в минулому році, це Кара і Пономаренко Олександра. Думаю, що більш стабільно почне грати наша зв'язуюча Лена Гриценяк. Поки що вопрос не вирішений з Ярутою Оксаною і Юлією Кардаш. Єдине, що Оля Шевчук закінчила грати. Запросити нових виконавців, за словами тренера, клуб собі дозволити наразі не може. Для того, щоб приглашати людей, повинна бути якась основа, від чого відталкуватися. На сьогоднішній день поки що такої основи я не бачу. Пропонують гравців і Донецьк, тому що він навряд чи буде грати в цьому чемпіонаті. Пропонують гравців і теж Тернополь, наші сусіди. Ну, все опирається немножко фінансування. З останнім у Регіни проблеми. Клуб мав труднощі із тим, аби завершити минулий чемпіонат. І гравці, і тренер досі точно не знають, чи гратиме команда серед еліти восени. Тому сподіваються на фінансову допомогу із міського та обласного бюджетів. Втім, у найближче майбутнє усі дівчата дивляться з оптимізмом, кажуть, у суперлізі готові дати бій усім суперникам. Опускати руки ми не будемо. Ми чекаємо, поки нам щось скажуть. Тому ми тренуємося, наше діло тренуватися. Тому там буде, ми будемо раді, не буде, ну, від нас нічого не залежить. Ми довго чекали, що не настане наш ігровий час. Кожен хоче грати, я впевнена, що цим составом ми будемо грати з настроєнням, з азартом. Тому що ми цього давно чекали. І тому зараз всі настроєні на те, щоб старатися, тренуватися, вилажуватися. Коли і в якому форматі відбуватиметься волейбольний чемпіонат України, нині невідомо. Через війну у східних областях свою участь у турнірі Суперліги підтвердили лише Волинь, університет Луцьк, Хімік Южний і Орбіта Запоріжжя. Попередню згоду дали також клуби із Сєвєродонецька та Чернігова. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Спорт без вікових обмежень. У Рівному відбувся традиційний легкоатлетичний пробіг «Сильні духом». Цього року він був 27-м за ліком. Мета забігу з роками незмінна – пропаганда здорового способу життя та популяризація спорту. Учасники змагалися на дистанціях 2,5, 5, 10 кілометрів та у напівмарафоні. Окрім любителів бігу з Рівненщини, на старт вийшло понад 70 бігунів-аматорів – з Волині, Львівщини, Житомирщини, Тернопільщини, Хмельниччини, Київщини, Дніпропетровщини, Донеччини, а також з Білорусі. Трошки коліна відчувається, але в цілому нормально відчуваю. Мені вже 70 років, бігаю вже років 30.
30. Ну, на довгі дистанції мається в виду. Лише півроку трошки більше займаємось так постійно бігом і вже бігаємо не лише 10 кілометрів. От я, наприклад, сьогодні пробіг третій в своєму житті на півмарафон. Це 21 кілометр і готуюсь через 2 місяці вже бігти повний марафон 40-42. Тобто до чого я веду? Тверезий свідомий спосіб життя, він дає людині можливість проявити себе в будь-якому виді спорту. Переглянути ці та інші сюжети можете на нашій інтернет-сторінці rtb.rv.ua або у соцмережі Facebook. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою та нехай щастить. До побачення.